Кучугури сміття не потріб скрізь, кубло без хатьків. Від антисанітарії потерпають мешканці одного зі спальних мікрорайонів Ужгорода між вулицями Одеської та Тихого. Зустріли імовірних винуватців ромської національності, на яких показали люди, та ті на камеру не зізнаються. Це ви розкидаєте? Ні. А може ваші колеги? Та тут сплять, котрі немалих бомжі. Тут ночують. І що нашу таку робити? Ну, а то не ми робимо, я із Радванки, а сюди ходжу з коляску. А що нам, скажіть, зробити, щоб тут не було такого? Ну, то скажіть дім. Да. Вже казали, без коляски. Тут ночують. Да. Ну, що мені зробити? Тут сплять. Я не буду дратися з ними. Я тут не сплю. Мені біду не треба. А ця баба теж знає, от, хто приймає бумаги, бутилки. Я бумаги, бутилки збираю. І так живу. Тутешні кажуть, така ситуація тут вже років 5, і все погіршується. З острахом чекають потепління, адже крім щурів та бруду, буде ще й сморід, що й вікон не відкриєш. Це велика проблема, бо і оце, і смітник, і ну наразі тут вже прибрали, бо ави дійсно чесно прибирають, бо з вечора тут такі гори мусора. Причому люди навіть не думають, що ну це може комусь заважати. Ну і постійно тут сховище ліго наших місцевих ромів, скажімо так, да? Вони вже тут житло собі влаштували. Тому це велика проблема, тому що все впливає на наше навколишнє середовище і на інфраструктуру в цілому. Якби це все прибрати, зробити хороший благоустрій, то було б дуже класно. Це жахливо. Це жахливо, тому що, зверніть увагу, тут садочок рядишком, і це жах. А це ще не все. Ви подивіться тут за гаражами, що твориться. Тут ще такий фактор – байдужість людей. Але має бути якийсь порядок, тому що кожен день проїжджає та же поліція, і вони абсолютно на це не звертають уваги. Тут сплять, тут живуть циганва, і всім все одно. Це страшне, це садок. Це бомжи постійні. Постійні крики, сварки, бійки. Я не знаю, поліція приїжджає, перевіряє їхні документи і залишає їх тут. Я не знаю, коли це закінчиться, дітки тут граються, тут, ну, це неподобство. Це лице, люди ходять, приїжджі, це ужасно. Оце от, оце. І отам. А там що? А там теж таке, як тут. Там ночують, там знаходили вже й трупи, все знаходили. Так. Мова про колишню котельню, будівля якої у аварійному стані. Зараз слугує притоном для безхатьків та любителів зеленого змія. Колишня котельня, але теж вже роки. Не знаю, нічого з цим не роблять. Можуть діти залізти, можуть людей пошкодити. От це, що робиться наверху, так само може впасти комусь на голову, навіть ці дерева. Ну, видно, що вони аварійні наразі, вони вже не функціонують, і їх дуже треба так само зрізати. Ну і ці труби, вони вже сумніваються, що через них якийсь газ проходить, їх би треба зрізати і зробити хороший благоустрій. Це мало би міська муніципальна поліція цим зайнятися. Люди занепокоєні щодо екології та безпеки, особливо дітей. Адже поруч садочок, недалеко і школа. Між багатоповерхівками – ігрові майданчики, де малеча проводить дозвілля. І такий небезпечний осередок безладу практично у самому серці міста. Ужгород достойний такої візитної карточки. Ну, як потім про Ужгород будуть говорити? Ну, це недопустимо. Якщо б місцева влада, я не знаю, організувала тут прибирання постійне, то цього б не накопичувалось. Спіляла б ці труби, да, які вже не потрібні, на яких вони і сидять. Огородила от, я не знаю, цю будівлю, яка вже теж не діє, вона дуже небезпечна. Тут садочок, біля садочку, ну, просто така антисанітарія. Тут же ж і криси бігають, тут, ну, це неможливо. І діти, от, тут смітник, а тут їхня ігрова площадка. Ну, як це можна? З іншої сторони, от, дорога, якої просто немає. Усі питання жителів мікрорайону адресуємо міському голові. Богдан Андрієв каже, у міській раді про проблему знають і займаються її вирішенням. Далі пряма мова. У 2017 році у нас був проведений конкурс на для того, щоб був відібраний переможець по оренді, ну, різних котельень, в тому числі цієї котельні по вулиці Одеській. І зараз там є орендар, який орендує це приміщення. І відповідно він до цього часу не привів порядок. Там виникли питання щодо незаконно встановлених або самовільно встановлених гаражів поряд цією котельнею для того, щоб впорядкувати цю земельну ділянку, ну і щось там, напевне, буде в майбутньому збудовано. Тому зараз ми тим займаємося, попередили цих власників цих самовільних
добровільно встановлених гаражів, щоб вони це добровільно демонтували, для того, щоб цю територію можна було привести в порядок. Ми в найближчий час наведемо порядок. Все в комплексі буде все прибрано, тому що ця котельня буде демонтована, тому що воно вже багато років вже не використовується. За виконанням обіцянки разом із мешканцями вулиць Одеської та Тихого стежитимемо та триматимемо в курсі.